дійсно, з 1 жовтня, тобто сьогоднішнього дня, та інформація, якою оперує Міністерство юстиції, мова йде про два основних великих реєстри. Реєстр нерухомості і реєстр бізнесу. Всі державні органи, мова йде, в першу чергу, про місцеві органи влади, не мають права вимагати у вас в паперовому вигляді цю інформацію, тому що вони мають безкоштовний доступ до наших баз даних. І під час надання якоїсь послуги, наприклад, отримання вами дозволу на видобуток надр, там, чи отримання дозволу на торгівлю в районі державної адміністрації, в пакеті документів вам не потрібно подавати підтвердження того, що ви підприємець. У державних органів було 6, більше навіть, ніж 6 місяців підготовчого періоду для того, щоб вони всі підключилися в дуже простий спосіб до наших систем. Це фактично доступ до системи, логін-пароль. І не треба ніяких спеціальних знань, тому що наші українці користуються нашим сайтом. Щодня більше мільйона українців фактично за час скористалися сайтом без будь-яких навчань. Тобто така сама модель і для державного службовця, який надає вам якусь послугу. Фактично, розуміючи, що цей процес на місцях саботується, декілька на минулому тижні було відповідне рішення уряду про притягнення до дисциплінарної відповідальності низки керівників обласних державних адміністрацій. Можна сказати, що станом на сьогодні ситуація покращилася, якось повпливала дисциплінарна санкція уряду на тих керівників, де була найгірша ситуація. Але поки що говорити про якісь шалені успіхи ще рано. Ще сьогодні є день, до кінця дня ми приймаємо відповідні заявки від місцевих органів влади щодо підключення. Станом на зараз краща ситуація з центрами надання адмінпослуг. В принципі, в них стікаються основні дозвільні послуги, які надаються на місцях. 35% вже цих центрів підключилося. Що стосується районних державних адміністрацій, ситуація покращилась порівняно з минулим тижнем. Вже 11% таких районних адміністрацій підключилися, але вона дуже погана все рівно ця ситуація. На наступний тиждень буде відповідна зустріч з керівниками обласних державних адміністрацій на рівні уряду. І я думаю, що ми так само будемо підводити підсумки їхньої роботи в цьому напрямку. Ті місцеві органи влади, які фактично саботують підключення до наших реєстрів, це ті, хто хоче зберегти бюрократію в себе на місцях. Ми спільно з громадськими організаціями зараз готуємо по всій країні акцію для того, щоб кожен чиновник або кожен голова райдержадміністрації, який фактично саботує підключення до реєстру, щоб про нього знали його мешканці відповідного населеного пункту. І тут прохання до вас, як до журналістів, теж допомогти українському уряду все ж таки пришвидшити місцевих чиновників в цьому процесі.